Говорять броди. Вітаю, шановні краяни! До вашої уваги програма районного радіомовлення. Уже четвертий рік, 20 лютого, будемо згадувати одну із найболючіших віх в історії незалежної України. Жах, розпач і водночас гордість і вдячність наповнювали тоді кожне українське серце, яке билось на усіх майданах, прагнучи волі. Минуло 4 роки. Тепер раз у рік плине кача біля монументів слави. Згадують чи загалом, чи поіменно Небесну Сотню. І тільки. Бо знову справджуються слова, сказані ще в 19 столітті великим британським письменником, істориком і філософом Томасом Карлейлом. Революцію задумують романтики, втілюють у життя фанатики, а її плодами користуються негідники. Тому у день полеглих героїв мусимо не лише вшанувати їх світлу пам'ять, але й кожен для себе і навколо себе нагадати, за що і за кого поклали вони своє молоде життя. Аби віддати шану усім полеглим захисникам новітньої незалежної України, 20 лютого о 14 годині біля пам'ятника героям Небесної Сотні відбудеться поминальний молебен, літературно-музична композиція, покладання квітів та запалення свічок пам'яті. Організатори запрошують долучитись усіх бажаючих. Також 23 лютого о 14 годині біля пам'ятника Петрові Полтаві відбудеться віче, покладання квітів та запалення свічок пам'яті із нагоди відзначення 99-ї річниці від дня народження Петра Федуна Полтави. Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде тебе туди, де світ. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці, про щасливий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерти. Не спи, моя рідна земля,
прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, хто так вірив у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, не спи, моя рідна земля. Розпорядження про скликання 17-ї позачергової сесії Бродівської районної ради 7-го скликання. Керуючись пунктом 1 частиною 6 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та регламентом роботи Бродівської районної ради 7-го скликання, скликати 17-ту позачергову сесію Бродівської районної ради 7-го скликання 22 лютого о 10-й годині у приміщенні сесійної зали районної ради. На розгляд сесії винесено одне питання про недопущення реорганізації Золочівського державного лісогосподарського підприємства «Галсілліс» шляхом приєднання до Бродівського державного лісогосподарського підприємства «Галсілліс». На сесію запросити народного депутата України, депутатів Львівської обласної ради, голову, заступників, начальників управлінь відділів райдержадміністрації, а також міського, селищного та сільських голів району. Голова районної ради Євген Швед. І ще одне розпорядження про скликання чергової 18-ї сесії Бродівської районної ради 7-го демократичного скликання. Керуючись пунктом 6 частиною 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, скликати чергову 18-ту сесію Бродівської районної ради 7-го скликання 1 березня 2018 року о 10-й годині у приміщенні сесійної зали районної ради. На сесію запрошують народного депутата України, депутатів Львівської обласної ради, голову, заступників, начальників управлінь відділів райдержадміністрації, міського, селищного та сільських голів району. Голова Бродівської районної ради Євген Швед. Україні і досі почуть рани, завдані пеклом Афгану. Уже 29 років поспіль згадують на наших теренах 15 лютого юнаків, які просто виконали там свій військовий обов'язок. Накази не обговорюють, кажуть і сьогодні воїни-афганці, коли їм закидають, що їх туди ніхто не посилав. І не їх вина, що служити довелось у 80-х. Учора теж поіменно згадали усіх жителів Бродівщини, які повернулись додому в чорних тюльпанах. Згадали зниклих безвісти, батьків і синів, біль від утрати яких краєть серце матерів, вдів та сиріт і сьогодні. Спочатку на площі Ринок сформували колону воїни-афганці, новітні захисники України, представники влади, громади, військовослужбовці Бродівського гарнізону. І організовано рушили всі до білборда полеглим воїнам АТО. Відтак поклали свічки та схилили стяги перед світлою пам'яттю Небесної Сотні. Тоді колона рушила на білі казарми до скорботної матері. І вже там традиційно поминальна служба. Її творили архимандрит Миколай та отець Ярослав Царик. Після молитви пам'ять усіх полеглих українських синів на полях битви вшанували хвилиною мовчання, поклали квіти
та запалили свічки пам'яті. Відтак до присутніх звернулись священнослужителі, голова Бродівської райдержадміністрації Орест Цигилик, голова районної організації спілки ветеранів Афганістану Леон Олексен, голова спілки солдатських матерів Євгенія Петрусь. Від Бродівського районного об'єднаного військового комісаріату були озвучені щирі слова подяки, а також вручено подячні грамоти Леону Олексену, Богданові Дудчаку, Михайлові Стеблику, Михайлові Худику, Віктору Голіновському та Богданові Костю за те, що передають свій досвід новітнім захисникам України. І на завершення традиційно лунали слова щирої молитви церковного гімну «Боже великий єдиний». Як ви вже знаєте, з початку 2018 року до Сімейного кодексу України було внесено певні зміни, які стосуються батьків, що розлучені і мають неповнолітніх дітей. На що саме варто звернути увагу, розповість спеціаліст Центру вторинної правової допомоги Ольга Полінчук. Багато мам, які руками не могли розшукати батьків своїх дітей, щоб отримати дозвіл на вивезення дитини за кордон, зітхнули з полегшенням. Днями вступив в силу закон про посилення відповідальності за несплату аліментів, який вніс зміни до Сімейного кодексу. Завдяки цим нововведенням тепер один із батьків має право тимчасово вивезти дитину за кордон без дозволу іншого, того, який заборгував аліменти. Той з батьків, з ким за рішенням суду проживає дитина, самостійно вирішує питання про тимчасовий виїзд дитини за межі України з метою лікування, навчання дитини за кордоном чи відпочинку, при наявності довідки, виданої органом Державної виконавчої служби про наявність заборгованості по сплаті аліментів, сукупний розмір якої перевищує суму відповідних платежів за 6 місяців. Для того, щоб вивезти дитину за кордон без дозволу боржника по аліментах, потрібно отримати довідку про наявність заборгованості по сплаті аліментів. Така довідка видається органом Державної виконавчої служби протягом 10 днів на вимогу стягувача. Дійсна така довідка протягом 1 місяця з дня видачі. Але це не означає, що другий з батьків може спокійно вивозити дитину за кордон аж до 18-річчя. Боржник по аліментах може розплатитися, і тоді його права відновлюються. Також цим законом були введені інші обмеження боржника. Такі обмеження, як тимчасове обмеження керувати транспортним засобом, заборона користування вогнепальною мисливською зброєю, пневматичною зброєю тощо. Окрім того, пропонується новий вид адміністративного стягнення у вигляді соціальних робіт. Відповіді на це та інші запитання ви можете отримати, звернувшись у Бродівське бюро правової допомоги за адресою місто Броди, вулиця Щурата, 8, та звернутися за телефонами 032 66 251 46 032 66 251 13. Прощена неділя – початок Великого посту. До Великодня залишилося 7 тижнів. Як варто провести цей час християнам, аби гідно підготуватись до Великого дня Пасхи? Сьогодні такі духовні поради дає нам співслужитель храму Воздвиження Чесного Животворящого Христа Української Греко-Католицької Церкви отець Тарас Дзьоба. Слава Ісусу Христу! Слава навіки, пані Марія, слава навіки, дорогі радіослухачі. Направду, час Великого посту, який наблизився до нас, він є особливим часом для приготування нашої душі і нашого тіла, і всього нашого людського єства до зустрічі з Великоднем. Направду, цей час є особливим таким для праці над нашою душею. Зокрема, це час принагідний для покаяння, і ми зазвичай усвідомлюємо, що час перед Пасхою – це є час приготування до сповіді.
Проте здебільшого є той стереотип, який не дає нам посповідатися швидше, що десь нібито чим ближче до Пасхи, тим краще. По правді кажучи, так не є. Людина покликана сповідатися лише тоді, коли відчуває якийсь важкий гріх. Якщо це сталося ще перед постом, чи на початку посту, чи хто не сповідався вже довший період часу, там кілька місяців, то варто приступити. Адже сповідь – це не є щось таке, що ми десь колись в рідкий час практикуємо. Сповідь – це є те, що ми практикуємо досить часто, мали би практикувати досить часто, заради спасіння своєї душі. Тому, якщо хтось з наших радіослухачів відчуває, що на серці щось назбиралось, так, що не пускає щось тебе до Христа, піди до сповіді. Приготуйся перед тим, почитай запитання, які допоможуть тобі пригадати, які ти гріхи зробив чи зробила перед цим, і наважся приступити до сповіді. Це є дуже важливо. Чи можемо ми осягнути якісь добрі плоди, навіть з того самого часу Великого посту, якщо ми не є підкріплені Божою ласкою, Божою благодаттю? Церква нас навчає, що більшість з тих речей, які є корисними для нашої душі, ми осягаємо не за нашими заслугами, а за Божим милістю Божою, Божим благословенням, Божою благодаттю, є таке гарне слово. А відтак, вступаючи в час Великого посту, було б теж добрим заручитися тою Божою благодаттю через чистоту свого серця. Тому сповідь – це є ґрунт, основа, фундамент до того, щоб людина могла час посту провести з користю для душі. Отже, перший пункт духовного графіку під час посту – це сповідь. Так, перший пункт графіку нашого Великого посту – це є приступити до сповіді. Наступним пунктом було би зробити собі добру постанову в часі посту більше присвячувати часу молитві. Це може бути приватна молитва, це може бути якась молитва, яку ми не практикували раніше. Це може бути читання Святого Письма в часі Великого посту, це може бути читання життя святих. В особливіший спосіб, і, напевне, окремо заохочую до молитовного читання псалтиря. Це може бути зроблено з наміром, який людина собі має. Не обов'язково, що це може бути намір якийсь пов'язаний з тим, хто вже відійшов до Бога. Псалтир – це є Боже Слово, його можна читати в різних намірах. Хтось може читати собі в намірі своєї родини, своєї сім'ї. Хтось може читати це і за, як молитву за тих, хто вже відійшов до Господа Бога. Наголошую саме на молитовному псалтирі, не просто на псалмах, а саме молитовний псалтир – це спеціально упорядкована книга, поділена на катизми, розділена молитвами особливими, де людина може не тільки так від псалма до псалма, але через молитву, через приготування до читання того псалма, в особливіший спосіб перейнятися темою, що богонатхнений автор, псалмопівець, хоче сказати до нас. Тому заохочую, зокрема, наших радіослухачів до читання молитовного псалтиру в часі Великого посту. Без сумніву, піст наповнює і богослужбовий графік в наших парафіяльних чи монастирських храмах. Тому заохочую наших вірних в особливіший спосіб подивитися на розклад церковних богослужінь і відвідати ті богослужіння, які, скажімо так, є ексклюзивно в часі Великого посту. Зокрема, це є канон Андрея Крицького, чи так звані в народі поклони. Частіше ми чуємо це слово. Це теж дуже особливий час і гарне богослужіння для того, щоб призадуматись для вчинками своєї душі. Бо в цьому каноні ми чуємо ті слова, які немовби сама душа говорить, немовби сама душа промовляє. Це і роздуми над стражданнями хресної дороги Ісуса Христа, особливої нагоди в часі посту вартують так звані 40 уст, як ми чуємо в церковних розпорядках. Це є відправи, де ми правимо літургію напередосвячених дарів. Так? Це служба, яка правиться лишень у часі Великого посту, в певні дні, а також і молитва за померлих, яку ми молимося протягом всього часу Великого
посту. Щодо богослужінь, які переживаємо ми впродовж великопостного кола, особливої уваги заслуговують і ті молитовні такі чування, де ми можемо приступити до таїнства сповіді не тільки на початку посту, але й протягом всього посту. Чи це буде Христопоклінна неділя, яка в особливіший спосіб, немовби є таким екватором посту і одночасно пригадує нам, що вже половина позаду. Чи це певна неділя, яка своїм Євангелієм і темою підштовхує нас до роздумів про зустріч, яка наближається зі святом Пасхи. Чи це інша відправа, яка дає нам нагоду до застанови для спасіння наших душ, для застанови, для спасіння наших рідних, хто є поруч біля нас. Це духовний харч для душі. А як бути зі звичайною їжею? Як харчуватися християнам у період посту? Що обмежує церква? Що дозволено? На чому акцентуєте ви увагу? Дуже слушне запитання, але перед ним хотів би на загал так зорієнтуватися в темі піст, так? Вона не обмежується тільки цією молитвою згаданою. Тема посту не обмежується нашим меню, яке ми складаємо і про яке ми зараз поговоримо. Тема посту, вона наповнює, не мов би, змінити і застановити наше життя. Вона, не мов би, хоче змінити трошки наше русло. Так як річка тече, так якщо міняють її русло, вона тече в іншу сторону. Щось подібного є і час посту в нашому році. Він є такою нагодою, коли ми можемо в чомусь змінити себе, застановити себе і в чомусь змінити своє русло життя. Згадана вами їжа, згадана молитва наша, але також це час для добродійства. Наші радіослухачі, якщо спостерігали за собою і за часом першого і цілого посту, і особливо останніх днів посту, мали нагоду побачити, як часто, як тільки людина робить добру постанову, неодмінно приходить лихий і старається її спокусити. От тільки постановиш собі все, будеш там міняти своє життя, зробиш те, те, те і те. Приходить спокуса, щоб тобі це не вдалося. Тому десь, можливо, перед постом варто налаштувати себе на таку боротьбу, що не буде легко, диявол буде старатися тебе скинути з тої дороги. Ти тільки хочеш стати, хочеш щось міняти, а він не хоче тебе пускати, він хоче тебе тримати. Тому в особливіший спосіб в часі посту треба плекати свої такі добрі бажання до боротьби. До боротьби за спасіння своєї душі, до боротьби з злим, який не хоче тебе пускати, який хоче тебе опанувати. Я знаю, що багато людей роблять певні добрі постанови на час посту. Наприклад, хтось відмовляється від якоїсь шкідливої звички чи залежності, і не завжди це тютюн чи щось інше. Так? Я навіть зустрічав, коли людина має якусь пристрасть до солодкого, відмовляється від солодкого. Та? Воно взагалі начебто не конфронтує з церковними приписами. Чи знаю, що ті, хто мають таку слабинку і відчувають, що дуже хочуть і не можуть прожити дня без кавових напоїв, так кажуть, от я на піст собі постановляю відмовлятися від там кавових напоїв. Людина в такий спосіб випробовує свою силу волі. А чому вона випробовує свою силу волі? Бо постає дилема, якщо я як людина, яка можу обирати щось, яка можу в своєму житті робити вибір на рахунок одного чи іншого, якщо я не можу втриматися від бажання щось для свого тіла дати, то як я зможу втриматись, якщо прийде якийсь гріх чи якась спокуса? Знову ж таки, коли ми говоримо про правила посту в Українській греко-католицькій церкві, то вони є в часі Великого посту такими. Зокрема, у перший день Великого посту і Страсну п'ятницю є суворий піст. Тобто слід утримуватися від вживання м'ясних і молочних продуктів, яєць, а також страв, які містять ці продукти. У перший тиждень Великого і продовж усіх днів Страсного тижня потрібно утримуватися від споживання м'ясних продуктів і страв. В понеділок, середу та п'ятницю інших тижнів Великого посту слід утримуватися від споживання м'ясних продуктів і страв. У вівторок та четвер дозволено всі види їжі. В інші дні і постні дні церковного року вони є
такими, що в середу та п'ятницю ми отримуємо свій споживання м'ясних продуктів і страв. У понеділок, вівторок та четвер дозволено всі види їжі. Про це нам говорить канонічне право церкви, про це нам говорить і партикулярне право Української Греко-католицької церкви. Коли ми говоримо про приписи щодо харчування, ми повинні розуміти, що вони в певний період історії церкви, життя церкви, вони змінювались. Ну, до прикладу, колись ранні християни, вони взагалі з вечора нічого не споживали, бо рано мали приступити до Євхаристії. Так? Зараз ми знаємо, що церква для добра самої людини говорить нам, що достатньо однієї години перед службою нічого не їсти, щоб приступити до причастя. Чому, для чого ці зміни? Чому ці зміни є? Ці зміни є для того, щоб людині було легше мати зв'язок з Христом. Бо часто людина з однієї сторони ставить перед собою певні такі вимоги, важкі вимоги, бо змушена працювати, має якісь обов'язки, так? Не є в монастирі, а є в своїй домашній, скажімо так, церкві вдома в себе, і має якусь працю і свою щоденну справу і рутину, але не зможе виконувати своєї фізичної праці, якщо не буде підсилена. І часто ставить собі це за зле. От я щось там спожив, все, мене це не пускає до Христа, не йду до причастя. Тому церква уклала ці правила, які є простими для того, щоб людина їх виконала. Тобто, насправді, постити не є важко. Але коли людина озброюється стереотипами, тоді вона складає собі зайві перепони. Перепони для чого? Що от я там то-то зробив, все, я не можу йти до причастя, не можу йти до Христа. Тобто, немовби сама себе усуває від того, щоб приступити до Євхаристії. Церква побачила це і каже: слухай, брате, сестро, не видумуй собі зайвих перепон, іди, Христос тебе чекає. Бо так, як говорить нам апостол, що ані той, хто їсть, нічого не здобуває, ані той, хто не їсть, нічого не позбувається, нічого не здобуває, говорить апостол Павло в своєму посланні. Тому і десь в наших таких життєвих випадках ми теж повинні дотримуватися того, що нам говорить Матір Церква. Якщо нам це Матір Церква своїм авторитетом сказала, так, ми можемо цим послуговуватися і можемо цим користуватися. Хто бажає, може постити більше. Хто бажає, може на себе класти більше зобов'язання. Може це витримати, є для нього це корисно. Будь ласка, благословення і хай буде успіх в духовному житті. Не може цього витримати, так? Бачиш, що це є важко для родини чи для безпосередньо самої людини, сміло може послуговуватися слабшими тими правилами, які є сучасними правилами, скажімо так, офіційного посту в Українській Греко-католицькій церкві. Ми повинні розуміти також і те, що десь піст і складова частина оцього меню – це десь маленький сектор, маленька частина з всього розуміння посту, який є в житті християнина. Посту як добродійство, посту як милостині, посту як часу для молитви, посту як часу для духовного читання. І десь той маленький тільки той сектор є той меню. І так, як говорив хтось з блаженних, що в піст найважливіше не їсти один одного. Направду. Бо якщо голова сім'ї через те, що зробив собі якусь добру постанову в певний час не їсти, чогось буде до всієї своєї сім'ї і родини ставитися сердито, кричати, нервуватися, всіх інших виводити з ладу, ну то в чому його піст полягає? Голодний мужчина, злий мужчина. Щось в тому є, так. А до наших господинь хотів би теж підказати, що часто ми шукаємо відмовки. Що от я не пощу, бо мій чоловік чи мої діти того не їдять. Дорогі господині, я вірю, що в вашому записнику знайдеться безліч таких страв, які і заповідь церковну не порушать, і одночасно чоловікам допоможуть постити. Бо вдома великою мірою піст залежить від жінки, яка вирішує, що зварити і що подати на стіл. А всіх більшість домашніх наших жителів, вони приходять і споживають вже те, що господиня зі своєї люб'язності приготувала. Тому прошу наважитися і спробувати постити згідно тих приписів на догоду душі, на добро душі. Бо якщо людина нервова чи сердита, чи якщо людина якась така неврівноважена, то їй буде важко думати про молитву.
А якщо людина зможе перемогти цю свою таку бажання, пристрасть до цього, то все в неї буде можливе. Отже, Тарасе, а якщо на піст випадає якесь родинне свято, торжество, наприклад, хрестини, ювілей, як бути в такому випадку, що дозволяє церква? Найкраще було б, якщо це родинне свято випадає в часі Великого посту, знайти такий час, який би не обмежував людину в пості. Тому що цілком розуміємо, що якщо людина збирає своїх рідних і близьких для певного святкування, то там, очевидно, будуть і певні страви приготування, там, очевидно, будуть і певне бажання повеселитися. Так? Тому краще це перенести після постний час, так? Після Великодня. Тому що тоді не буде нічого обмежувати ні того, хто справляє забаву, ні того, хто кого кличуть. Бо людина інколи опиняється перед дилемою. З однієї сторони не хоче образити Бога, та, яка запрошена. Не хоче образити Бога, бо розуміє, що це є обмежений час. А з іншої сторони не хоче образити того, хто запросив. Тому, якщо ми робимо якусь забаву, будьмо свідомими того, що найкраще її зробити в принагідний інший час. Інше діло є хрестини. Допустимо, це є дійство, яке нам не дуже підконтрольне. Ми не знаємо, коли дитина народиться. Так? І маємо той такий певний відрізок від народження до таїнства хрещення. Якщо цей відрізок є близьким до завершення посту, можемо зробити вже хрестини після посту. Тому що до самого таїнства перепони, щоб хрестити дитину в пості, немає. А от того, що буде після таїнства, це вже інша річ. Якщо це буде смачний, скромний, пісний в межах того, що ми почули, так, обід, то немає нічого в тому поганого, що родина разом збереться, охрестить дитину, а після того зустрінеться за трапезою. Так? Але якщо це випаде в пісний день, ну то це вже знову буде викликом для душі тих, хто є запрошений, і для тих, хто організовує це дійство. Тому якщо це є хрестини, це можна було б похрестити в неділю дитинку чи в якесь свято, а після цього зробити святкову таку трапезу без музики, без забав, бо заборонені на що? На гучних забав і весіль. Немає заборони зустрічатися за столом, чи обідати, чи вечеряти, немає. Є заборона гучних забав і весіль не справляти. Тобто, якщо це не буде гучна забава чи весілля, і якщо згідно тих нами перелічених днів і меню, яке церква в них дозволяє, так, все буде згідно цього, ну то немає ніякої перепони для хрестин в цей день. Щодо ювілеїв і якихось таких дат рідкісних, то я думаю, що нашим ювілярам цілий рік буде стільки, скільки цього року. І цілий рік буде нагода десь зустрітися, навіть після часу Великого посту. Тому заохочую десь перенести це святкування вже в час після Пасхи. Якщо так навіть сталося, що нас запросили на якесь дійство, і ми волою, неволою, хотіли ми того чи не дуже хотіли, стали його учасниками. І бачимо, що все ж таки не все, що десь є на цій трапезі, ми можемо споживати згідно своїх переконань християнських. Так? Бо не завжди нас запрошують християни, деколи може хтось інший запросити. І якщо нам не є зручно нам відмовити, і ми вже опинилися за цим столом, за цією трапезою, ми можемо своїм прикладом, своїм вчинком, своєю поведінкою показати добрий приклад для тих, хто є поруч, зокрема для тих, хто, можливо, шукає утвердження свого християнського. До прикладу, ми можемо споживати тільки те, що нам можна. Це не означає, що ми маємо робити це на показ. Ні, зовсім ні. Це навпаки, це заборонено було б на показ, на пів стола голосно сказати: ні, я того не їм, бо я пощу. Це буде неправильно. Це буде образливо для того, хто нас запросив, це буде образливо для інших, хто є за столом. Так, цього не варто робити. А от такою мовчазною, прикладною своєю дією показати, що от я з вами є, я вас поважаю, я вас привітав, але ви можете, якщо хочете, робити так, як я роблю. Та? І одного привітати, і одночасно зберегти піст. Отже, Тарасе, сьогодні прощена неділя. Чому вона так називається і що треба робити в цей день? Неділя Всепрощення є хорошою нагодою пробачити всім і все. Чим більше людина живе
з року в рік на цій землі, тим більше має певних митей людей, яких вона рада бачити, яких вона хоче бачити біля себе, і тих, з якими десь би в житті не хотіли зустрічатися, бо ситуації бувають різні. І часто ті життєві шнурочки настільки є переплетеними, наскільки в житті всяких речей відбувається, чи то в родинах, чи то в сім'ях, чи то в друзях, чи на роботі, чи що інше, що ми просто потребуємо такого собі перезавантаження відносин. І, власне, неділя всепрошення є хорошою нагодою перезавантажити свої відносини з кимось іншим. Тобто все пробачити і почати з нового аркушу. Зазвичай у храмах цього дня читається чин всепрощення, тобто священник просить пробачення в своїх вірних, вірні просять прощення в свого духовного отця і просять прощення один в одних. Бо без прощення жодного плоду з Великого посту ми не отримаємо, якщо не пробачимо тому, хто нас скривдив, чи тому, відносно кого ми відчуваємо певні докори якогось внутрішнього неспокою чи сумління. Тому заохочую наших радіослухачів просити пробачення і прощати один в одного, перш за все починаючи з своїх родин. Бо більшість конфліктів і непорозумінь починається з того, що один раз змовчалося, не сказалося, можливо, ковтнулося десь всередину, 2, 3, 5, а опісля вибухає якась конфлікт, чи сварка, чи непорозуміння. Якщо більше просити пробачення, більше прощати, не буде чому вибухати. Тому я заохочую наших радіослухачів набратися сили і пробачити навіть тим, кому не можемо пробачити вже довгими роками. Також будьмо свідомими того, що прощення не означає мати цю людину вже як за найкращого друга чи найкращого брата. Ми є люди, і ми розуміємо, що в пам'яті в нас залишаються всі ці події. Тому є важливо не мати якогось зла на цю людину, так? Тобто не бажати людині зла, не брати за зле, але не означає, що ми цією людиною маємо щораз ручкатися і обніматися, як з найкращим братом чи сестрою. Так? Тобто висновки свої в житті варто зробити, так? З ким, на кого в житті можна розраховувати, з ким варто мати якусь справу, а з ким ні. Але гніву і образи на серці не мати. Так і звучить, до речі, одне з діл милосердя для душі – образу серця прощати. Ну що ж, будемо сподіватися, що ваші поради будуть почуті, візьмуться до уваги, і піст для наших радіослухачів пройде з користю і для душі, і для тіла одночасно, бо така легка пісна їжа, крім того, що дає духовний пожиток, вона ще й сприяє одужанню організму. Тому щиро дякую вам за ці поради і нагадую, що тему Великого посту ми продовжимо ще у наступних передачах. Так воно є, що те, що корисне для душі, це корисне і для тіла, і навпаки, те, що шкодить душі, зазвичай воно обертається боком і для самого тіла. Я ж бажаю нашим радіослухачам завжди бути здоровими і душею, і тілом. Дякую. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! І нагадую, що моїм співрозмовником був співслужитель храму Воздвиження Чесного Животворящого Христа Української Греко-Католицької Церкви отець Тарас Дзьоба. Шановні радіослухачі, вас радо вітає літературна радіопередача «Вікно у сад». Цьогорічний цикл радіопередач я хочу розпочати із життєвої історії, а дива таки трапляється. Скільки тих життєвих історій, що зворушують душу, ми слухали і переслухали, а сьогодні до вашої уваги, а дива таки трапляються. Тетяна збирала доньку на пісенний конкурс. Настрій у неї був чудовий. Напередодні побувала в школі на батьківських зборах, де почула багато хороших слів про Надю. Відмінниця, активістка, переможниця багатьох конкурсів і гордість школи. Дівчинка крутилась перед зеркалом, а Таня милувалася своєю красунею і думала, якби колись не зуміла перебороти в собі гнів і образу, мабуть, не було б у неї не лише донечки, а, можливо, й чоловіка.
Тетяна закохалася у Сергія ще тоді, коли вчилися разом у технікумі. Хлопець був дуже вродливим, спортивної статури, мав авторитет серед однокурсників. Весела, запальна Тетянка теж подобалася хлопцеві. Вона й справді не могла не подобатися з великими карими очима, обрамленими довгими віями та густим кучерявим волоссям. На випускному вечорі Таня першою запросила Сергія на білий танець. Перед тим її найкраща подруга Оксана відкрилась їй, що нині хоче зізнатись хлопцеві в коханні. 3 роки кохає його, мабуть, наші шляхи розійдуться, то й нагоди такої більше не буде. Слова подруги крутилися Тані у голові, і вона вирішила випередити Оксану. Коли танець закінчився і хлопець проводив її, шляхетно тримаючи під руки, вона ніби між іншим тихенько шепнула: «Я кохаю тебе, Сергійку, давно, з першого погляду». Хлопець зупинився, на його щоках запалав рум'янець. «Що ти сказала, Тетянко?» А вона лишень засміялася і побігла до своїх подруг. Цілий вечір Сергій танцював з Танею. Удвох вони зустрічали сонце. «Ти така ніжна, лагідна. Спасибі, що першою освічилася. І прости мене, Бовдора, що змусив тебе чекати. Адже я теж кохаю тебе». Сергій цілував її, гладив шовковисті кучері. «Дарма я розкрила тобі свою таємницю. Ти навмисне це зробила, скажи!» Безутішно ридала Оксана. Сергій часто приїздив до Тетяни в село. Йому подобалися тамтешні традиції, вишивки, в яких потопала оселя коханою, її привітні батьки. Весілля справили гучне. Батьки дівчини не могли натішитись зятем. І вродливий, і тямущий, і до роботи беручкий. Та минали дні, місяці, роки, а справжнє жіноче щастя оминало Тетяну, бо Господь не посилав їм дітей. Тож, коли Сергій сказав, що хоче побудувати їхню хату, здивувалася, хіба ж їм мало місця, але промовчала, не заперечила, коли чоловік зібрався з односельчанами на Херсонщину на збір урожаю. Більшість чоловіків, як і він, були одруженими, однак після роботи разом з холостяками йшли до клубу на танці. Сергій не виняток. Тут йому впала в око дівчина з сумовитими сірими очима, що сиділа в куточку. Він не вперше бачив її. «Ви танцюєте?» – запитав. Дівчина ніяково стибнула плечима і відповіла, що взагалі-то вона тут працює за клубом, але потанцювати не проти. Наталя, так звали дівчину, одна серед своїх ровесниць залишилася в дівках. Кращі роки своєї молодості провела біля хворої матері. Батька свого не знала, він покинув матір ще до народження доньки. Щось таємниче було у її погляді, у звичці відкидати рукою за плечі розкішну косу, у звабливій усмішці. Незважаючи на втому, Сергій не пропускав жодного вечора в клубі. Запах її волосся, тривожне дихання, коли вони танцювали, зводили його з розуму. Він збагнув, що закохався, з нетерпінням чекав миті, коли потрапить у полон її любощів. Коли залишалось кілька днів до від'їзду, вирішив зізнатися, що одружений. Не знав, які підібрати слова, щоб Наталя зрозуміла його і пробачила. Страшенно боявся скандалу. Та Наталя виручила його. «Я знаю, що скоро від'їжджатимете. Знаю, що одружений. Не журись, ти не винен. Знала, на що йду. Але ж нам було так добре разом, правда? Ну що ж, прощавай, я тебе не забуду». Вона ніжно його поцілувала. Додому Сергій повернувся, якийсь чужий, далекий, знервований. Жінка лізти йому в душу не хотіла, сам розкаже, в чому причина, вирішила. Списала все на втому. Після скорочення на роботі постійного заробітку у Сергія не було. І він, як міг, намагався десь підробити. Напередодні тієї страшної трагедії приснився Тетяні жахливий сон. Ніби стоїть її Сергій у старому лахмітті, а довкола чується сильний тріскіт. Якась сила звалює його на землю, а вона намагається подати йому руку і звести на ноги. Увесь день на душі у Тетяни було важко, заспокоювала себе. Сниться? Спиться. Але коли надвечір сусід, що разом із чоловіком розбирав стару хату на фермі,
Сам зайшов на їхнє подвір'я, серцем відчула – сталася біда. Балка, що впала на Сергія, сильно пошкодила йому хребет. «Лікування буде тривалим, але є надія на життя», – сказав лікар. До яких лишень світил не возила Тетяна чоловіка, щоб поставити його на ноги? «Не муч ні себе, ні мене, і даремно грошей не витрачай. Я ж відчуваю, що більше ходити не буду. І взагалі, мені залишилось небагато», – бідкався Сергій. А коли одного дня йому вручили рекомендованого листа, зовсім спохмурів, сховав конверт під матрац і не пояснював, хто і чому написав. Яким же було Тетянчине здивування, коли вона прочитала листа? В той час у Сергія було чергове загострення, і він лежав у лікарні. Лист був із Херсонської області, писала мати Наталі, мовляв, у Сергія є донька Надія, їй 4 роки, і вона сирота. Наталя, мати дівчинки, померла від невиліковної хвороби, а вона сама хвора. І якщо він не хоче, щоб Надю забрали у притулок, хай приїжджає. Тетяна ходила, мов у тумані, з голови не йшла та дівчинка. Чомусь уявляла, що вона схожа на Сергія, і серце стискалось від болю. Думки плутались, суперечили одна одній. Чоловік її зрадив, а вона має прийняти і полюбити його дитину. Божевілля якесь. А може народження Наді слід вважати подарунком долі, адже Господь не дав їм дітей? Новиною поділилася із сусідкою, першою порадницею. Та пообіцяла провідувати Сергія у лікарні, а їй сказала, аби збиралася в дорогу. «Не дивися на мене так здивовано, хіба дитина в чомусь винна?» – наполягала та. Забрати дівчинку від бабусі було непросто. Разом з нею довелося навідатись у кілька інстанцій, навіть відкрити радгоспний архів, де зазначалося, що Сергій справді був тут на заробітках, і все-таки Тетяна повернулася додому сама. Пішла до адвоката, познала, напевно, відступати вона вже не буде. Сергію пояснила, що хворіла, і навіть тепер ще не зовсім добре почувається. «Я розумію, бережи себе. Ти засмучена, і все-таки нам слід поговорити, вибери час, це важливо», – сказав якось по телефону Сергій. В той час Тетяна забирала дівчинку дорогу. «Я теж маю для тебе новину», – мовила вона із загадковими нотками в голосі. Надя на диво легко прийняла нове життя, не виридувала, тіні ходила за Тетяною. «Ти моя друга мама, так? Ти не підеш на небо, як перша мама?» – допитувалась. Коли, тримаючи Надю за руку, Тетяна йшла коридором лікарні, їй здавалося, що стукіт її серця чують усі. Схвильовано відчинила двері, пропустила Надю вперед. Сергій здивовано глянув на дитину, яка в яскравих одяганках була схожа на квіточку. «Хто ця дівчинка?» – спитав лещутно. «Це те, що я хотіла сказати тобі, Сергію. Я все знаю. Це Надя, твоя донечка, наша з тобою донька. Тепер ти мусиш жити, чуєш, заради доньки», – мовила зі сльозами Тетяна. Синіми-синіми, як небо погідного весняного дня оченятами, Надя глянула на батька, подала маленьку руку. Чи не вперше, за тривалий час хвороби, у серці чоловіка теплим промінчиком заясніла надія. Він буде жити, мусить, і ходити буде. Справді, прекрасне життя, бо має мудру чудову дружину, а тепер і донечко, це миле, тендітне створіння, маленьку копію свого тата. Шановні радіослухачі, до вашої уваги прозвучала життєва історія, а дива таки трапляються. Я, Надія Степура, бажаю, нехай приємні дива стукають у ваші двері і тішать душу. До зустрічі!
Бродівський історико-краєзнавчий музей та Бродівська центральна районна бібліотека запрошують жителів та гостей міста відвідати публічний лекторій «Давні кириличні написи на фігурах та надгробках Бродівщини», присвячений Міжнародному дню рідної мови. Захід буде проходити у вівторок 20 лютого в читальній залі Бродівської центральної районної бібліотеки, що за адресою Майдан Свободи, 3. Розпочнеться о 14 годині. Більше інформації за номером телефону 421-13, 421-13. Бродівська центральна районна бібліотека гостинно запрошує шанувальників рідного слова і пісні на зустріч «Душа у слові й пісні промовляє» із поетесою, заслуженою артисткою естрадного мистецтва України Галиною Міколяш. Зустріч призначено на 22 лютого о 12 годині у читальній залі бібліотеки. І завершуємо цей недільний випуск приємною нотою. Бродівська районна державна адміністрація вітає з ювілейним днем народження депутата Бродівської районної ради 7-го скликання, члена постійної депутатської комісії з питань освіти, молодіжної політики, спорту, культури, історичної спадщини, духовності, зв'язків із засобами масової інформації та охорони здоров'я, соціального захисту і охорони праці Петра Володимировича Свистуновича. Шановний Петре Володимировичу, ви – людина активна, небайдужа до життя громади. Багато сил докладаєте до того, аби налагодити роботу у сфері духовності нашого краю. Тож прийміть разом із найщирішими вітаннями побажання міцного здоров'я, щастя, добра, миру, благополуччя, нових здобутків у повсякденній відповідальній праці та успішного здійснення усіх професійних та особистих задумів. Зустрічайте, Петре Володимировичу, кожен новий день усмішкою та хорошим настроєм. Нехай тепло і затишок будуть у вашій домівці. Хай життя повертається до вас лише усміхненим боком і, звичайно, Господнього благословення вашій родині і вам особисто у всіх починаннях на благо рідного краю. Хай вас на життєвій дорозі завжди супроводжують успіх, задоволення від праці, повага людей та любов ваших рідних. Хай вам усміхається доля, несуть тільки радість роки. Хай щастя і здоров'я не зрадять ніколи. Хай здійсняться мрії, бажання, думки, снаги трудової без ліку, пошани й добра від людей, щасливого і довгого віку. Бажаємо вам у цей ювілейний день. Роси на світанку, а понад рікою стелиться туман. Весни одягнулись вишиванку, а до сонця колоситься лан. В гаї чути пісню солов'їну, журавлиний клекіт лини іздаля. Як же я люблю тебе, країна, ти мій краю, ти моя земля. До твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина. За тебе, Богу, щиро помолюсь, моя любов, моя країно. До твого серця ніжно притулюсь, бо ти у мене одна єдина. За тебе, Богу, щиро помолюсь, моя любов, моя країна.
Україно. Як пройдуся золотистим полем, а високо в небі кличуть журавлі. Ой, щаслива ти, дівоча доле, що родилася на тій землі. Назбираю маків і колосся, і рясний віночок собі заплету. І нехай вони мене не просять, бо від тебе я вже не піду. Одна єдина, за тебе, Богу, щиро помолюсь. Моя любов, моя країно, до твого серця ніжно притулюсь. Бо ти у мене одна єдина, за тебе, Богу, щиро помолюсь. Моя любов, моя країно. Одна єдина, за тебе, Богу, щиро помолюсь. Моя любов, моя країно, до твого серця ніжно притулюсь. Бо ти у мене одна єдина, за тебе, Богу, щиро помолюсь. Моя любов, моя країно. На цьому недільний випуск районного радіомовлення завершено. Я, Марія Микитюк, прощаюся з вами. На все добре.